Привіт-привіт, дорогі глядачі! Вітаємо вас на території цікавинок в найкращій дитячій програмі «Теревеньки». Сьогодні відпочивають засмакувати свіженькі випуски. З вами будемо ми, Гук Іван та Миколая Святослав Лисаник. Так, саме смакувати. Бо цього разу ми говоритимемо про українську кухню. Ми побували на кулінарному фестивалі та дізналися, що любить і готує українська співачка Солоха. А тепер все по порядку. В першу чергу відправляємось в місто Калуш на Бігус 2019. Бігус? Що таке бігус? А це в нашому першому сюжеті. Дивимося. Привіт, наші смачненькі глядачі! Раді вітати вас на кулінарному фестивалі «Бігус 2019». Бігус – це страва білоруської, литовської та української кухні, де основні інгредієнти – це капуста та свинина. Як її готують кулінари в Калуші? Ходімо, скуштуємо! Які інгредієнти ви додаєте, щоб бігус був смачним? Один із інгредієнтів бігуса – це є м'ясо і квашений бурак. Квашений бурак йде двох видів – йде червоного кольору, йде білого кольору. Вірніше, не червоного, а білого кольору з розового прослойку. Йде два види м'яса – йде баранина, йде свинина. Ну і плюс інші різні секрети, які ми не видаємо, тому що це є секрет фірми. Віктор, з якою метою ви організовуєте фестиваль? То яка страва з української кухні вам подобається найбільше? Мета організації цього фестивалю – це збереження, популяризація української національної кухні. І ми нашу страву, якраз бігус, пропонуємо її зберегти і популяризувати як наш брендова кухня нашого регіону. От. А моя найкраща страва, як на диво, як всі українці, люблю вареники зі шкварками і сметаною. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена страва дитинства? Всі маленькі дітки полюбляють солодощі. Я дуже любила мед, варення, торти київські, тому що я корінна киянка. І київський торт – це було саме смачне, що могло з'явитися у нас вдома. Я могла з'їсти зразу пів торта. А зараз я вже почала слідкувати за фігурою, розумію, що тортик – це не дуже корисно. І зараз я ще люблю український борщ. І сама його дуже чудово готую. Я люблю різноманітні салати, багато зелені вживаю. І вам раджу, до речі, глядачі наші, зараз така пора, літо, треба також вживати багато фруктів, овочів. Дуже люблю абрикоси, люблю кавуни, солодкі дині. От. Ну і інколи ласощі так само присутні в моєму житті, але рідко. Десь раз на тиждень я собі дозволяю з'їсти якийсь десертик, якесь тирамісу або наполеон. Так, є таке. Відомо, що у вас є донька Аріана. Чи готуєте ви для неї? Якщо так, то яка її найулюбленіша страва приготовлена вами? Не привчаю свою донечку вживати якусь певну одну страву, щоб вона не прив'язувалася до чогось одного. У нас дуже таке різноманітне харчування. Вона їсть от все. Вона невередлива. Що мама приготувала, що мама сказала, треба і корисне, вона їсть у мене все, але оскільки я така зожниця, то я їй не дозволяю вживати там, хліб, біле борошно, я їй не даю цукор. Вона їсть багато овочів, фруктів, зелені, любить м'ясо, кролика, рибку, оскільки ми живемо в Одесі, у нас завжди свіжа риба, і от рибка складає 80% м'ясних страв у нашому раціоні. Дякую за відповідь. Ми мусимо прощатися з вами, бо аромати, які тут витують, просто заманюють. Ми йдемо все куштувати, а ви спробуйте зробити такі смаковики у себе вдома. До нових зустрічей! Па-па! Я так розумію, що смакуючи бігус, можна забути про струнку фігуру. Це так. Але як смачно! Я люблю українську кухню через її різноманітність і ситість.
А ти знаєш, які страви були найпопулярнішими або були такими наших предків? Про це знає наша юна колега, яка підготувала свій цікавий сюжет. Чому чекаємо? Давайте дивитися. Привіт усім! Сьогодні з вами я, Іванна Суслик, у цікавій рубриці «Варто знати». Кожна країна пишається своїми національними стравами. Вони стають своєрідною кулінарною візиткою, за якою країну пізнають за кордоном. В Україні теж такі страви. Вони відомі, напевно, кожному. Борщ, вареники, сало, галушки, пампушки. Але в нашій кухні є безліч класних страв, про які забули в силу різних історичних процесів. Наприклад, є приголомшлива страва – шарпанин. Схожа на рибний пиріг, але набагато ситніша. Про неї писав, до речі, український письменник Іван Котляревський у своїх творах. Гамола – це неймовірно смачна українська страва. У вигляді яблучних оладок це один із прекрасних варіантів сніданку у сезон яблук. Тетера – це козацька страва, яка схожа на куліш, готується з пшона, заправляється рідким гречаним або житнім тістом. Тетеру неодноразово згадували українські письменники, наприклад, Олекса Стороженко. І таких прикладів дуже багато, тож давайте разом будемо відроджувати наші традиції, цікавитися тим, що готували колись українців, слухати історії наших бабусь. І тоді про українську кухню заговорить увесь світ, адже таких смачних та унікальних поєднань немає ніде. І тут навіть не настільки важливо, що кухня наша. Тут важливо, що вона смачна. І нам є чим пишатися. До нових зустрічей. Па-па! Ну все, треба завершувати цей випуск. Чому так швидко? Я ще так багато хотів розказати нашим любим глядачам. Давай іншим разом, а то я щось їсти хочу. Будь вже не витримую ще одного випуску. Ну добре, пожалію тебе. Тоді наступні смачні сюжети ми вам покажемо в одному із наступних випусках. Дякую, ти справжній друг. А вам, дорогі глядачі, бажаю смачного. Берегти і цінувати рідне українське. Побачимося у наступних серіях. Па-па! Па-па.